Друзі, привіт! Нещодавно я зняла відео про 5 кроків, що робити, коли в тебе нічого не виходить. І, звісно, це про спортсменів, які десь застрягли, у яких щось не виходить і їм дуже боляче. Але це зовсім не про ту історію, коли є вже, як зараз модно казати, red flag. Тобто це коли ви знаходитесь в тих умовах, де вас ображають, де з вас знущаються, де є емоційний тиск, все це в цілому називається булінг чи гоніння. Це не може бути будь-які рекомендації психолога, будь-якого психолога. Клінічний, спортивний, дитячий. Всі рекомендації, вони тоді, коли ви в більш-меншої безпеці. Зараз я не маю на увазі нашу війну. Ми всі, хто знаходиться в Україні, в небезпеці, але я кажу про середовище спортивне. І одна з підписників мені написала, я думаю, це дуже-дуже важливо, і я прям вважаю, що це дуже важливо, озвучити саме у відео. Ця мама написала, я прям хочу це зачитати, тому що я вам дуже вдячна за ваше запитання. Я вважаю, що це потрібно про це говорити якомога більше. Саме заради цього я знімаю для вас багато відео, і в мене є багато різних робіт, де ми прям боремося за кожну дитину. Я хочу вам це зачитати. Ви кажете все вірно, але є обставини незалежні від спортсмена. Що робити, коли свідомо займаються психологічним булінгом і нікому не потрібні твої тренування і бажання зростати? Давайте говорити прямо. Всі поради будь-якого психолога, тренера, реабілітолога, вони працюють тільки тоді, коли ви в умовної безпеці. Умовна безпека – це коли ви приходите в це середовище, спортивне середовище, ви довіряєте своєму тренеру, ви довіряєте цьому процесі, і в цьому процесі вам спокійно, внутрішньо, ви виконуєте якесь завдання, яке називається тренування, і під час цього тренування вам дають вправи і тому подібне. І вам в цьому середовищі безпечно. Якщо в цьому середовищі вам небезпечно, дуже важливо, до 18 років, ще з маличку говорити зі своїми дітьми про те, що ви відповідаєте за ваших дітей, і якщо щось буває таке, і ви прям розповідаєте якесь гоніння, ви розповідаєте про булінг вашій дитині. Що таке булінг? Ви прям це говорите. Багато відеороликів, як дитині розповісти про булінг, ви проговорюєте. Дуже важливо сказати, я завжди за тебе, я завжди на твоїй стороні. Ти можеш прийти до мене і розповісти, що відбувається. Це дуже важливо, бо до 18 років відповідальність за своїх дітей несете ви. Да, тренер несе відповідальність за цю годину, 2 чи 3, яку на тренуванні, якою знаходиться ваша дитина. Відповідальність за те, щоб з дитиною все було добре. Але за все інше відповідальність несете ви. Що робиться, коли булінг в тому середовищі, в якому знаходиться ваша дитина? Обов'язково ви, обов'язково, must have, ви приходите до цього керівника ДЮСШ, керівника цього спортивного закладу. Обов'язково ви пишете папер заяву. І знаєте, що тут саме цікаве? За що я прям довго вже борюся? Ніхто не пише. Скільки я була свідком різних історій, тільки одна мама, яка сама психолог, написала цю заяву і всі почали бігати. Якщо вам не дають і кажуть, нічого не було, ви собі придумали, ми вам не дадемо написати цю заяву, що вони не мають права зробити, ви пишете заяву на Госкомспорт України. Ви можете знайти завжди в інтернеті, як мені написати, задати це, будь ласка, Google і штучний інтелект, як мені написати цю заяву. В першу чергу, найкраще, що ви можете зробити, це свою дитину позвати і сказати, я за тебе. Прийти і розбиратися з тренером. Тому що результат, по-перше, важливий вам. Тренер отримує зарплатню за те, що він тренує. І тренеру іноді може не потрібен бути цей результат. Чи тренер може протягувати свого і тому подібне. Результат потрібен вам. Вам, як мамі, наприклад, вашій дитині.
Але в такому середовищі, коли є булінг, ми не можемо говорити про жодний результат. Неможливий жодний результат, бо коли булінг, це означає, що є жертва і є агресор чи агресори. Жертва ніколи не може показати результат, бо щоб нам показати результат, нам потрібно бути в ресурсі. Ваша дитина вже не в ресурсі. І я би взагалі не казала про результат. Вам потрібно зберегти психіку вашої дитині, скільки б не було, 8, 10, 15 років, навіть 20. Ви мама чи тато цієї дитини. І тому я завжди запитую батьків, що ви зробили заради своєї дитини. Я не кажу це моїй підписниці, бо я не знаю, що вона зробила чи не зробила. Навпаки, я дуже вдячна їй. Я тут чую багато втоми, багато розпачу. Я вважаю, що таких мам потрібно підтримувати. Бо коли їх дитина потрапляє в такі умови, найгірше, що можна сказати, що саме жертва винна. Ніколи, навпаки, таким мамам, таким папам потрібна підтримка і розуміння, що їм робить. Підтримка в тому, щоб вони боролися за свою дитину, щоб ця дитина бачила, що за нею бореться. І тут вже не важливий професійний спорт. Тут важливо, щоб ви боролися за свою дитину. І навіть якщо ви підете з цієї секції, дуже важливо написати заяву. Я не бачила жодної заяви. Я приходила до різних керівників, я працювала з різними видами спорту. Коли я приходила до керівників, вони кажуть: Оля, хоч би хто написав заяву, як я можу, на якому основанні взагалі про щось казати. Тому що якщо я визову цього тренера, він скаже, не було такого, і він буде правий. А батьки не борються за свою дитину. Ще раз, жодного разу я не маю на увазі свою підписницю. Я не знаю, що було в цій ситуації, але я хочу підтримати кожного з вас. Ви завжди можете прийти до керівника цього басейну, цього здюшиша, цього закладу і сказати, тут відбувається те, що не може відбуватися з моєю дитиною. І ви завжди маєте сили написати соцслужби будь-які, Госкомспорт і на цей заклад, на ім'я цього тренера. Чого бояться батьки? Батьки бояться, що якщо ми напишемо, то нашій дитині буде потім важко, погано, тому подібне. Я хочу сказати одразу, якщо ви не напишете, буде ще гірше. Ви боїтеся, що будуть які наслідки. Наслідки вже є, що з психіки вашої дитини знущаються, і дитині важливо бачити, будь дитині, підлітку, що за мене хтось стоїть. Я вам розповім, як психотерапевтка, інші історії, які дуже важкі. Історії там, де є насильство над жінками чи насильство навпаки і над чоловіками. Так, таке буває. І коли жінка така прям сварить і тому подібне, а чоловік нічого не може зробити. Коли працюють з такими людьми, коли вони приходять в психотерапію, що виявляється? Вони ніколи не бачили, щоб за них хтось боровся чи за них заступався. І коли за нас борються і заступаються, цей інтроект, тобто цей образ, він вбудовується в саму людину, і потім ця людина може постояти за себе, сказати, ні, так не буде і тому подібне. Коли цього не відбувається, тим паче, що знущаються ті, хто сильніше, чи, наприклад, ваша дитина проти там їх 3-5 і тому подібне, то ваша дитина ніяк не може захистити себе. Пам'ятайте, будь ласка, я 1000 разів це кажу. Сама дитина не може за себе постояти. Для цього нам потрібні дорослі. І саме дорослі, коли беруть за руку свою дитину і кажуть, я співчуваю, що це сталося, мені дуже боляче, але це більше цього не буде. Я тебе зможу захистити. І я хочу кожним батькам прям дати цю частичку якоїсь сили. Будь ласка, захищайте своїх дітей. Жоден професійний спорт не вартий психіки вашої дитини. Жоден. І неважливо, це професійний спорт чи це щось інше. Психіку відновлювати дуже і дуже важко. Це повільний процес. Не слухайте нікого, коли ви чуєте про якийсь маркетинг, прийди до мене, я за консультацію вилікую. За консультацію ніхто не вилікує. Це маркетинг, це продажа. Відновлювати психіку – це дуже довго. І тому я дійсно вам, як мамі, співчуваю. І мені хочеться, щоб ви боролися за свою дитину. Не бійтеся писати заяви. Ця заява – це не просто скарга. Ця заява про те, щоб
розпочалося діло, тобто розслідування, що відбувається. Тоді вас просто будуть боятися. Вам не можуть не дати цей папер, зразок, як писати. Вам не можуть не дати. Якщо вам не дають, ви це все фіксуєте на камеру. Ви заходите і фіксуєте: я мама такого-то хлопця, відбувається такое-то, такое-то. Да? Тобто ви описуєте все, що відбувалося. Ви просите, щоб вам дали зразок, і ви робите цей опис. Якщо вас кудись далеко посилають, ви це робите на Госкомспорт. І ще є, якщо неповнолітня дитина, соцслужби, в які ви також можете написати. Пам'ятайте, ті батьки, які пишуть такі скарги, їх дітей не чіпають. Це перше. Друге, якщо вам навпаки кажуть, що да ваша дитина більше тут не буде, да тут все, все буде проти вас, важливо пам'ятати, що жоден спорт цього не вартий, але боротися за свою дитину варто. Навіть якщо ви підете зі спорту, важливо показати, що ні, так не можна. Коли ми не кажемо «так не можна» кривдникам, саме кривдникам, ми зараз не кажемо про якийсь процес, якийсь здоровий процес, да? Що, наприклад, тренер десь покритикував, тренер десь підняв голос і тому подібне. Це весь час відбувається. Те, що ви описали булінг. Тому, ще раз хочу сказати, всі рекомендації будь-якого психолога – це тільки тоді, коли це внутрішньо безпечне середовище, спортсмен в безпечному середовищі. Всі інші умови, вони нездорові. В нездорових умовах ми забираємо дитину, ми пояснюємо дитині, що ні, я тут тебе не залишу, бо тут для тебе, і ви пояснюєте, що це, які наслідки це для тебе. Чи ви приходите і краще пишете цю заяву. Не бійтеся, тому що вам нічого не буде, взагалі нічого. Але саме той тренер, він подивиться, що є межа. А я сама була і дівчинкою, і більш в дорослому віці, з кого іноді знущалась, але дякуючи моїм батькам, які мені показали, по-перше, ти можеш стояти за себе, і по-друге, які йшли і боролися, я бачила, що можна боротися, ці ситуації прекращалися. Не бійтеся боротися. Але є і інший бік. Багато батьків не борються. Нещодавно була також історія, коли, наприклад, багато було таких прям булінгових випадків з боку тренера до дівчинки. І коли я подзвонила цим батькам, кажу, що вам потрібно включатися, вам. І батьки кажуть, ми боїмося. І от такі батьки, вони не просто злівають свою дитину, вони в цілому співучасники цього булінгу. Тому не бійтеся бути на боці своїй дитині. Це взагалі ваша відповідальність, це ваш борг перед дитиною. До 18 років ви захисники своїх дітей. Саме ви, ні тренер, ні вчитель, ні психолог, ні хтось інший. Ви несете відповідальність за психологічну, фізіологічну безпеку. Якщо тут, в цьому середовищі немає, будь ласка, пишіть скаргу. Пишіть хоч на всі інстанції саме для того, щоб сказати «так не можна». Чому українські тренери, коли їдуть за кордон, не можуть себе поводити так, як вони поводили тут? Бо там так не можна. Бо їх звільнять. Але чому звільнять? Це ж потрібно написати заяву. Наші батьки навіть не пишуть. За 8 років роботи в спортивної психології, звісно, я зі всіма ж не працювала, тільки одна мама написала. І з цієї дівчинки вона не бросила спорт. З неї пиліночки здивали. Тому, будь ласка, не бійтеся боротися. Будьте за свою дитину. Коли середовище, де є емоційно насилля над вашою дитиною, Боже упасі, фізично, це одразу зняти побої, одразу біжати в поліцію, одразу, якщо є ще й фізично, неможливо як середовище для зростання вашої дитини. Все це навпаки тільки травми для вашої дитини, які ви ще будете лікувати, чи йому, чи їй лікувати
Довгі роки. Це не одна консультація. Травми не лікуються за одну консультацію. Це класний маркетинг, щоб клієнт зайшов і вже тут був. Ні, це повільний процес психіки, тому що сама по собі психіка відновлюється дуже повільно. Тому, будь ласка, всім батькам будьте на боці своєї дитини. Говоріть з дитиною, що прийди й до мене, і скажи мені, якщо щось не так, я завжди буду на твоєму боці. Не бійтеся цього. Сил вам, терпіння, і я бажаю, щоб ви боролися за свою дитину. І дякую за те, що ви це написали, це підіймаєте. Це дуже і дуже важливо.